Вітання усім бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати. На Бущині та Кременеччині вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні. Так, 20 лютого Буська, Кременецька та Красненська громади провели заходи вшанування світлої пам'яті Героїв Небесної Сотні. Зокрема, у місті Буськ міський голова Ростислав Сліпець, працівники міської ради, депутати, майданівці, учні навчальних закладів міста, представники установ та організацій громади, містяни прийшли до меморіалу Героїв Небесної Сотні, аби разом помолитися за українських героїв, запалити лампадки, покласти квіти, згадати переломні лютневі дні 2014 року, коли мільйони українців вийшли на Майдан, аби захистити своє право на свободу, гідне життя, європейське майбутнє для себе та своїх дітей. Панахиду за загиблими героями Революції Гідності відслужив настоятель храму святих апостолів Петра і Павла Православної Церкви України отець-декан Петро Салабай. З промовами до учасників заходу звернулися Буський міський голова Ростислав Сліпець, учасник Майдану волонтер Ігор Репецький, які акцентували увагу на подвигу майданівців у боротьбі за європейське майбутнє, який триває і до сьогодні у війні з російським агресором. Також закликали продовжувати допомагати військовим і вірити у нашу перемогу. Пісні «Ангели Майдану» та «Журавлі» виконала Олена Дзензелюк. Згодом квіти, окрім меморіалу Героям Небесної Сотні, лягли від Бущан і до могили Ольги Бурої у селі Ріпнів, однієї з Небесної Сотні, Героя України. Школярі з Новомилятинської школи разом з дорослими мешканцями Старостинського округу та настоятелем місцевого храму УГКЦ отцем Ігорем Кухарем помолилися за вічний спочинок Ольги, запалили лампадки пам'яті. Нагадаємо, що найвище звання з удостоєння ордена «Золота зірка» нашій землячці було присвоєно посмертно 21 листопада 2014 року президентом України за громадянську мужність, патріотизм, героїчне відстоювання конституційних засад демократії, прав і свобод людини, самовіддане служіння українському народу, виявлені під час Революції Гідності. У другу річницю повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну у місті Кременець біля пам'ятника Тараса Шевченка на Алеї пам'яті відбулися заходи з вшанування полеглих героїв Кременецької громади у російсько-українській війні. Священники ПЦУ відслужили поминальний молебень за загиблими героями та помолилися за перемогу України. До присутніх звернулися начальник Кременецької районної військової адміністрації Віталій Кудлак та міський голова Андрій Смаглюк. В своєму зверненні міський голова відзначив величезний подвиг загиблих героїв та на виконання рішення сесії Кременецької міської ради вручив родинам загиблих дипломи, посвідчення та відзнаки «Почесний громадянин Кременецької міської територіальної громади». Вічна пам'ять та вічна слава загиблим героям. У селищі Красне біля пам'ятника борцям за волю України відбулися заходи з вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні. Зібралися священнослужителі, представники селищної ради на чолі з селищним головою Романом Фурдою, громадськість. Відправили панахиду отці Степан Жукровський, Володимир Целень та Юрій Толочний. Присутні спільно виконали Державний гімн України та хвилиною мовчання вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні і загиблих учасників Революції Гідності. Красненський селищний голова Роман Фурда спільно з представниками громадськості Ярославом Вовком та Мар'яном Длугушем поклали квіти до пам'ятного знака «Ангела Героїв Революції Гідності» та всім захисникам Незалежності і Соборності України. Виступаючи перед громадою, селищний голова Роман Фурда пригадав події десятирічної давнини, коли герої Небесної Сотні зуміли рішуче стати до боротьби зі злом, заплативши за перемогу надвисоку ціну – власне життя. Події відбувалися саме у ці лютневі, холодні дні 2014 року у центрі Києва. Майдан Незалежності нашої держави омився кров'ю десятків українців. Не шкодуючи свого життя, наші співвітчизники проявили волю, сміливість і відкрито заявили про свою позицію, яка змінила хід історії нашої країни. Сьогодні ми розуміємо, що Герої Небесної Сотні без перебільшення стали першими жертвами російсько-української війни. Так, вони були звичайними людьми, але стали героями, просто віддавши своє життя, найдорожче. Зворушливо і проникливо звучали пісні та вірш про Героїв Небесної Сотні, про тих, хто вийшов на Майдан, та про тих, хто загинув, захищаючи рідну землю. Пісні пролунали у виконанні вокального гурту «Красняночки» та виконавиці Альбіни Антонишин. Вірш «Небесна Сотня» з власної збірки зачитала поетеса, членкиня Національної спілки письменників України Валентина Лотоцька.
завершився захід спільним виконанням пісні «Боже Великий Єдиний, нам Україну храни». Ведучими заходу були директор Центру культури і дозвілля Оксана Кушинська та методист Альбіна Антонишин. Начальником Золочівського РУ ГУД СНС України у Львівській області Андрієм Полівшко у взаємодії із заступником голови Бродівської міської ради Оксаною Прокопець здійснено виїзд у підрозділ місцевої пожежної охорони села Комарівка та зі заступником голови Красненської селищної ради Андрієм Лащуком здійснено виїзд у підрозділ місцевої пожежної охорони села Бортків, який включений до плану залучення сил і засобів для вивчення стану його готовності та вирішення нагальних проблемних питань його функціонування. Відтепер два пункти незламності у Бродівській міській територіальній громаді ще краще оснащені. Директор Caritas Spes Львівської архідієцезії Римсько-католицької церкви отець В'ячеслав Дорож відгукнувся на прохання директора КНП Бродівська ЦМЛ Мирослава Тимуся і директорки Бродівської ЗОШ номер 4 Людмили Сидорчук та надав гуманітарну допомогу у вигляді портативних зарядних станцій. Вартість двох приладів становить 205 619 гривень. Щира подяка директору Caritas Spes за допомогу та підтримку у цей складний для України час. Дитячому будинку «Добре серце» 25 років. Так, 17 лютого 1999 року розпорядженням голови Буської РДА шляхом злиття дитячого садка «Оленка» з дитячим будинком-сиротинцем села Соколівка створено Буський районний дитячий будинок «Добре серце». За інформацією Буської міської ради, за чверть століття у «Доброму серці» знайшли свій другий рідний дім – близько 400 дітей. Два покоління українських громадян отримали тут освіту, розвинули свої здібності і таланти та отримали путівку в самостійне життя. Завдяки самовідданій, натхненній праці, відкритим для любові серцем керівництва і персоналу закладу, вихованці оточені материнським теплом і мають всі умови для всебічного гармонійного розвитку. Понад 30 багатодітних сімей за час існування закладу виховувались у дружній єдиній родині «Доброго серця». Всі вихованці-випускники знайшли своє гідне місце у житті, стали справжніми громадянами України. Серед випускників – фахівці різних професій від електрозварника до кондитера і перукаря. Є серед них і художники, співаки, музиканти. Шестеро вихованців захищають сьогодні Україну у лавах Збройних сил України. За роки свого існування дитячий будинок змінювався, оновлювався, покращувались умови життя і побуту вихованців. Але незмінною залишилась атмосфера родинного тепла, любові, щирої дружби між вихованцями та працівниками. На жаль, два останні роки заклад також відчув всі лихоліття жахливої, повномасштабної агресії російських окупантів. За постійних масованих ударів рашистів і загрози життю вихованців «Добре серце» прийняло у жовтні 2022 року 8 дітей, а в 2023 році ще шестеро із Запорізької області та Маріуполя. Внутрішньо переміщені діти швидко адаптувались і органічно влились у дружній колектив «Доброго серця». Незважаючи на всі виклики і труднощі воєнного часу, завдяки постійній увазі Буської міської ради, натхненній праці трудового колективу в закладі створені всі необхідні умови для всебічного розвитку та безпечного проживання дітей. Щорічно вихованці проходять оздоровлення і відпочивають у Карпатах за кошти Буської міської територіальної громади, доброчинців і спонсорів. 24 лютого у місті Кременець відбулись змагання першість кікбоксингу серед дітей, юнаків та юніорів Кременецької ДЮСШ. Близько 50 кікбоксерів віком від 8 до 18 років, вихованців Кременецької ДЮСШ імені Андрія Пушкара та громадської організації «Каскад» взяли участь у змаганнях. Традиційно розпочалися змагання з хвилини мовчання та виконання гімну України. З вітальним словом виступив начальник відділу у справах сім'ї, молоді та спорту Кременецької міської ради Андрій Станіславченко та побажав кожному спортсмену успіхів, показав себе на рингу і впевнено дійти до перемоги. Головний суддя змагань Сергій Коптюк ознайомив та нагадав правилам змагань. Бої на рингу проходили у гострій та безкомпромісній боротьбі, де кожен із учасників намагався будь-що перемогти свого суперника. Усі спортсмени виступали у розділі «Low Kick». Тож вітаємо переможців, призерів та бажаємо подальших успіхів та перемог. Зичимо сильним спортсменам примножувати професійну майстерність і вдосконалюватись. Дякуємо тренерському складу за вкладену працю та енергію у підготовку спортсменів. Головне досягнення цього виду спорту – фізичне і моральне виховання молоді. Дякуємо Збройним силам України за можливість проводити і брати участь у спортивних заходах для дітей і юнацтва.
Мешканці Топорівсько-Старостинського округу Буської громади отримали двох сімейних лікарів. Відтепер в амбулаторії загальної практики сімейної медицини села Топорів медичні послуги надають двоє сімейних лікарів. З 1 лютого двом сімейним лікарям надано сумісництво для надання медичної допомоги мешканцям Топорівської зони в амбулаторії села Топорів. У понеділок сімейний лікар Олеська Олександр Гаврилюк, а в четвер сімейний лікар Буська Роман Боднар. Також, оскільки узгоджено питання щодо обслуговування мешканців Топорівської зони сімейними лікарями, то місцем зберігання загального легкового автомобіля «Рено» визначено гараж амбулаторії села Топорів. Нагадаємо, 19 січня мешканці Топорівського округу звернулись до директора Буської ЦРЛ Миколи Кулачинського та Буського міського голови Ростислава Сліпця у зв'язку із звільненням сімейного лікаря амбулаторії Ореста Ручко та попросили надати на постійне місце роботи лікаря сімейної медицини у село Топорів на постійній основі, а також залишити автомобіль «Допомога поруч» на потреби сімейної медицини жителів села Топорів. Уже 10 років, як ненависний ворог поливає українську землю горем, смутком і кров'ю наших захисників. 2 роки повномасштабної війни, коли руйнуються міста, села, школи, лікарні, дитячі садочки, сиротинці, будинки мирних мешканців. Ворог убиває і мордує дітей, жінок, старих людей. Але нескорений народ, його сини, дочки мужньо боронять свою рідну землю. Слава про їх подвиги буде вічною, як і пам'ять про тих героїв, які віддали своє життя за майбутнє країни, нас із вами. Увесь цей час, із 2014 року на базі Кременецького академічного ліцею імені Власа Самчука працює волонтерський центр «З Україною в серці». Дівчата-волонтерки щоденно, часто й у суботу та неділю, працюють, аби не стояти осторонь. Лише в єдності ми сила. Будьмо єдині, будьмо згуртовані. Це зараз понад усе. Слава Україні, слава нашим захисникам. Разом до великої перемоги.